Сьогодні вас так багато, все небо радіє, да? Що так сьогодні багато діток у нашому залі, в нашому храмі. Подивіться, будь ласка, всі на мене. Доброго ранку вам. Доброго ранку! Ого, як голосно. Ой, молодці. Так, ще один нас іде слухач. Сідай, горобчик. Дорогі дітки, скажіть мені, будь ласка, а хто з вас боїться чогось чи ні? Нічого не боїтесь? А хто може чесно сказати, чогось боїться? Я темноти боюсь. А ти чого боїшся? Я боюсь привидений. Ого, я тобі скажу секрет, їх немає, ти не думай про це. Волка. Вовка? Ліса. Лисичку боїшся? Ти наш така гарненька. Так, що в нас? Я нікого не боюсь. О, молодець, сміливець. Так, хто в нас? Половину всього на світі. Я нічого не боюсь. Ось, яка в нас смілива дівчинка. Ну, скажи, що? Собак. Собак боїшся? На двечні скажи. Я павука. О, павука боїшся, да? Я зараз розкажу вам історію, і я думаю, що точно павучка ти перестанеш боятися. Я вам хочу сказати, що інколи... Давайте послухаємо історію, добре? Інколи навіть і дорослі люди чогось бояться. Зараз ми зробимо такі... Хлопчики, сідайте. Ви дуже гарненькі, давайте потім на себе полюбуєтесь, добре, в дзеркало? Сідайте, Максимка, сідай. Зараз ми такі проведемо невеличкий урок історії. Ця історія трапилася десь приблизно 400 років назад. Уявляєте, як ви думаєте, це багато чи мало? Дуже багато. Дуже багато. Дуже багато. Але в той час теж деякі люди читали Біблію. Скажіть, а у вас є Біблія вдома? А скажіть, в кого є Біблія на двох мовах? На російській і українській, наприклад? В багатьох, так? А в той час забороняли читати Біблію. Уявляєте собі? І навіть за те, що люди читали Біблію, їх могли посадити в в'язницю або навіть стратити. Їх чекала або в'язниця, або смерть. Уявляєте, які були важкі часи. Але були люди-сміливці. Як ми називаємо людей, які сміливі і нічого не бояться? Хто скаже? Охотні. Охотні? Як ти думаєш? Супергерой. Я думаю, молодець. Ми їх називаємо просто герої, да? А людей, які нічого не боялися ради Ісуса, ми називаємо героями віри. І ось я розкажу вам зараз історію про одного такого героя. Він вмів читати, навіть вмів писати, в той час мало це хто вмів робити. Тому що багато хто, не було таких школ, як зараз виходите в них. І він переписував Біблію своїми руками, власноруч. Переписував Біблію тими мовами, до яких людей він ходив. Якщо він йшов, наприклад, до італійців, то він писав італійською мовою. Якщо до німців, то він переписував Біблію німецькою мовою. Щоб потім вільно спілкуватися з цими людьми і вчити їх Біблії. І розказувати про те, що Господь дарує їм життя. Вічне життя. І ось він переписав одну Біблію і пішов в одне селище. Але сатана не хотів, щоб він розповідав людям про те, що Господь їх любить. І ось якось солдати, які арештовували людей, що читали Біблію, знали про те, в якому селищі він знаходиться. І зібрали цілий загін, і цей загін вирушив у селищі, щоб арештувати нашого героя. Але Господь через його друзів попередив нашого героя, що йому треба втікти з цього селища і сховатись десь у горах. І ось герой відправився в гори, і коли він йшов по дорозі, він побачив невеличку печеру.
Він в неї зайшов і сидів там, чекав, поки цей загін з солдатами пройде повз нього. І коли він почув, що до нього наближаються солдати, як ви думаєте, він злякався чи ні? Ні. А ви знаєте, я відкрию вам невеличку таємницю. Він трішечки злякався. І знаєте, що він почав робити? Він почав молитися. Він згадав псалом царя Давида, 17-й псалом, і почав молитися до Господа такими словами. Зараз я вам прочитаю їх. Він почав молитись. «В тісноті своїй кличу я до Господа, і до Бога свого я взиваю». І він почує голос із храму свого. «І доходить мій зойк до лиця його і вуха йому. Він врятує мене від потужного ворога і від моїх ненависників, які сильніші від мене». Він почав молитися такою молитвою, і, ви знаєте, у нього в серці з'явився такий спокій і пропав страх. І він почав, подивився на вхід у печеру. І знаєте, кого він там побачив? Як ви думаєте, кого він побачив там? Ісуса. Ні. Ну, я вам скажу. Він побачив маленького павучка. І знаєте, що цей павучок почав робити? Що він почав робити? Павутину. Так, він почав плести свою павутинку. І так швидко, що навіть наш герой здивувався. І він забув про страх, забув про солдатів. Він просто сидів і любувався, як павучок плете гарно. І павучок дуже швидко заплів весь вхід. Але його спостереження перервав лязкіт зброї солдатської. І він почув такі слова. «Сеньор командир, зупиніться, дивіться, праворуч від нас якась печера. Мабуть, наш порушник ховається у цій печері». Наш герой, коли почув ці слова, він не злякався, він просто сховався в дальній куточок печери, щоб його не побачили. І коли солдати почали підходити до печери, і ось-ось мали в неї війти, то трапилося чудо. Командир сказав: «Стійте, його тут точно немає». А як ви думаєте, чому він так подумав? Це старші у нас, мабуть, знають. Чому? Тому що він побачив павутину і подумав, що в цій печері давно нікого не було і там його нема. Молодець, правильно. Командир сказав, раз вхід на вході є павутина, значить тут точно не проходила людина, тому що якби він пройшов, то він би порвав цю павутинку, правда? І коли наш герой почув ці слова, то йому захотілося співати і славити Бога. Але він тихесенько собі в думках лише подякував Господу і знову згадав слова з Біблії. Зараз ви мені допоможете їх прочитати. Хто в нас вміє читати? Давай, допоможи мені. Третій віршик. Господи мой, Господь моя скеля і твердиня моя, і Він мій спаситель, мій Бог моя скеля. Сховаюсь я в ній, Він щит мій і ріг. Він спасіння мого, Він башта моя. Ось такі слова сказав наш герой в подяку Господу за його спасіння. І я хочу, щоб ви також, коли у вас будуть якісь важкі такі моменти в житті, або коли ви будете боятись темряви, чи павуків, чи собак, чи половину чогось на світі, то ви не бійтеся. Ви просто зверніться в молитві до Бога, і Бог забере ваш страх. Давайте ми зараз з вами встанемо і помолимося, щоб Господь завжди був поряд вас, з вами і захищав вас від усього поганого. Хто хоче помолитися? Віронічка? Готові вже? Да.
Боже, Отче наш, спасибо за этот день. Спасибо за то, что ты нам даешь не страх, а хорошо, чтобы все было хорошо. В имя Ісуса Христа. Амінь. Амінь. А зараз всі дітки сідайте до своїх батьків і до наступного разу. Он держит весь мир в своих руках, он держит весь мир.